Привіт. Іван, хотів спитати, пам'ятаєш, як я співала з тобою? Так, Арктика. А можеш сказати, чи тобі пісня сподобалась? Сподобалась. Мені дуже сподобався приспів. Я вважаю його прям сильним. Шановні глядачі, ми дякуємо. Ти моя галактика, людяні. І дуже сподобався ваш образ. Образ. Просто ви ж були повністю в білому. Так. І це таке, ви трішки мавка в цьому образі. І вам це дуже вийшло. Дякую. А що б ви мені порадили, якщо починаєте артиста, бо ви все-таки продюсер. Випускати раз три тижні, раз місяць нову пісню. Випускати. Раз три тижні, це реально? Так, реально. Ну, якщо Іван Коваленко каже, що це реально. Івана, дякую тобі за поради. Буду використовувати, сподіваюся, до себе. Точно. Дякую.